кімнаті для відпочинку військовослужбовців бути. Після того, як таку кімнату на Київському залізничному вокзалі закрили, суспільство вибухнуло протестом, а до нашої редакції звернулися по допомогу волонтери. На запит спецкору до «Укрзалізниці» 2 тижні тому ми нарешті отримали відповідь. Хеппі-енд історії дивіться в матеріалі Вікторії Ніконенко. Після 4-місячної перерви вони знову збираються на столичному залізничному вокзалі. Раніше на Південному вокзалі це була невеличка зала очікування, яка була огорожена маскувальною сіткою. Там були металеві лавки, був стіл, чай, кава. Нині волонтери з усмішкою пригадують, із чого все починалося. Адже зібралися не заради спогадів, а щоб відновити діяльність пункту відпочинку для бійців у колишній ВІП-залі. Ми маємо статистику, що за останні роки депутатські кімнати не користуються особливим попитом. Від сьогодні це непопулярне приміщення набуває соціально важливого змісту. Центральний залізничний вокзал столиці – ВІП-зала для депутатів. Та це було раніше. Тепер тут облаштували кімнату для відпочинку військовослужбовців. Окрім відпочинку та традиційних чаю, кави, в цьому пункті буде можливість прийняти душ, попрати та випросувати речі. Окрема кімната для зберігання речей, є навіть невеличка бібліотека. Та на цьому волонтери зупинятися не планують. В першу чергу ми хочемо організувати інформаційний центр, щоб була інформація, щоб хлопці знали, як куди доїхати. Зі своїми питаннями, до кого можна звернутися, телефони гарячих ліній. Є такі хлопці, є такі дівчата, які цим всім займаються. Не є байдужі до таких, як ми. Роман, повертаючись із передової біля Мар'їнки, потрапив саме на відкриття. І відверто зізнається, наскільки важливими для армійців є прості, буденні речі та звичайна турбота. Звичайно важливо, оскільки вирушаєш на схід України, в зону бойових дій. Вертаєшся, випити чаю, кави, не завжди, по-перше, вистачає. Буває таке, що просто хочеться відпочити. Вирубаю вже, хочеться заснути. Близько 500 волонтерів уже сьогодні почали чергування на новому пункті. Витрати на обслуговування бере на себе «Укрзалізниця». Мова йде, якщо казати про затрати десятків тисяч гривень на масштабах «Укрзалізниці», зважаючи на проблему, це сума є абсолютно піднятною, ту, яку ми можемо взяти як додаткове соціальне зобов'язання компанії перед суспільством, перед військовими. Упродовж місяця такі зали відпочинку для воїнів мають з'явитися на вокзалах по всій країні. І закрити їх, пообіцяли в «Укрзалізниці», не зможе ніхто. Якщо комусь прийде в голову це закрити, буде дуже важко зробити. Ви знаєте, найкращий контроль – це громадський контроль. Вікторія Ніконенко, Роман Сукач, спецкор, 2+2.